Приковували ланцюгом, поки пиячили. У Білгород-Дністровському районі мати та відчима підозрюють у катуванні 11-річної дитини. Про знущання до поліції повідомили сусіди. Вони побачили, як 42-річна жінка побила свою доньку, яка нібито без дозволу пішла в гості. Слідчі зазначають, дитину вирішили посадити на ланцюг, щоб та не втекла. Ідею такого методу виховання запропонувала знайома родини. А ланцюг до дивану прикріпив 40-річний співмешканець. Прикувавши дівчинку, дорослі йшли розважати. Тепер усім трьом загрожує до 10 років в'язниці. Вона знову втече, бо вона казала, а я все одно втечу. Сказали Сергію, щоб він взяв дріль, посверлив дірку. Да. А де тебе взяли? В сараї. Это хто взяв, Сергій? Так. Да. І як далі? Проволоку ще взяли? Ну так, да, проволоку зразу. Сергій взяв металічні цепи, проволоку. 42-річна жінка зловживає спиртними напоями та недбало виконує батьківські обов'язки, за що неодноразово притягалась до адміністративної відповідальності, а дівчинку вилучали з сім'ї. Також зараз жінка відповість перед законом ще й за статтею 166 Кримінального кодексу України.